Нова ціна на російський газ дасть змогу українським промисловим підприємствам збільшити прибутки. Фінансисти підрахували, 30-відсоткова знижка дозволить вітчизняним заводам заощадити загалом 3 мільярди доларів уже цього року та по 4 кожного наступного, поки діятимуть нові домовленості між Києвом і Москвою. Найбільший такий положительний ефект від нової ціни на газ спитає бюджет, тому що правительство винуждено субсидувати «Нафтогаз». Поскольку при цене, вот, которая была в первом квартале, 305 долларов на границе, даже промышленность, цена для промышленности на внутреннем рынке не покрывала расходы нафтогаза на импорт газа. Домовленості про здешевлення російського блакитного палива потенційно підвищують конкурентну спроможність вітчизняних промисловців. У виграші – виробники ліків та харчова індустрія. Якщо говорити про галузі, які найменш газозалежні у своєму виробничому циклі, то це гірничо-збагачувальний комплекс і металургія. У них вартість кінцевого продукту залежить від енергоресурсів на 5 та 10% відповідно. По окремим отраслям, наприклад, по переробці сахара, де доля... где все-таки доля газа в структуре себестоимости выше, или, например, при производстве цемента, который тоже очень энергоемкий, там потребление газа составляет там, до 40% от общей структуры себестоимости. Хімічні підприємства найбільш чутливі до ціни на газ, особливо в умовах погіршення попиту на світових ринках, куди вони збувають переважну кількість своєї продукції – до 70%. Зараз вартість хімічного товару знижується. Так, лише за перший тиждень квітня карбомід під час поставок на експорт у порту Південний втратив 7 доларів на тонні – селітра 10. Тож дешевлення блакитного палива – суттєвий внесок у конкурентну спроможність цієї категорії виробників. Хіміки выходят из опасной ситуации, начинают зарабатывать, смогут загрузить свои мощности полностью, то есть 90 и выше процентов. Все, конечно, зависит от международного спроса, потому что в основном все идет на экспорт. Сейчас для сравнения загрузка заводов составляет до 50%. Водночас для металургів і хіміків діють пільгові ціни на газ найнижчі, ніж для інших промислових споживачів. Для цієї категорії в першому кварталі 2010-го вартість блакитного палива становила близько 300 доларів за тисячу кубів. Не виключено, що вона може зберегтися, адже з третього кварталу пільги можуть скасувати. Тому внутрішні націнки, такі як транспортування, ПДВ та збір нафтогазу, не дозволять суттєво знизити ціну, навіть якщо на кордоні вона буде на рівні 235 доларів за тисячу кубів. Проте в будь-якому випадку остаточне рішення щодо зниження залишається за регуляторним органом НКРЄ. Поки про перегляд тарифів на газ для промисловості чиновники мовчать. Андрій Нєшин, Сергій Коренєв, Український бізнес-ресурс.